Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про конкурс зі співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України, який стартував у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директорка департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради Юлія Павлюк. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Юлію, розкажіть, будь ласка, про цей конкурс відбору проєктів для участі у міській цільовій програмі співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України. Коли він стартував, з якою метою і яка основна ціль його? Так, дійсно, у нас вже другий рік ми маємо повномасштабне вторгнення. Наші військові довели, що вони можуть і боронять нашу Україну ціною свого життя. І всі українці також розуміють, що від нас залежить наше майбутнє. Та з кожним роком сил все менше, і тому з метою того, щоб допомогти громадянам, які допомагають, у нас тисячі людей допомагають, військовим, які допомагають військовим спонукати їх до цього, щоб не зупинялися, бо від цього залежить наше життя і свобода. Тож міська рада у 2023 році прийняла програму співфінансування проєктів силам безпеки і оборони України і затвердили порядок проведення відповідного конкурсу. І вже 7 березня 2024 року ми оголосили період подання заявок на участь у цьому конкурсі. Мета цього конкурсу – це дофінансувати тих, хто підтримує Сили безпеки і оборони. Тобто, якщо вони мають власні кошти, але їм недостатньо для того, щоб закупити і передати для військових те обладнання, яке в них запитують, міська рада дофінансує, якщо ці учасники переможуть у конкурсі. Як проводиться цей конкурс, де можна ознайомитись з порядком його проведення? На сайті міської ради в розділі «Відкрите місто» ви можете знайти позначку співфінансування проєктів Сил безпеки і оборони. Коли ви клікнете на неї, ви потрапите на сторінку, де є вся інформація про цей конкурс. Як сама програма, так і порядок проведення конкурсу, а також для допомоги потенційним учасникам, навіть бланки для завантаження, щоб оформити цю заявку. Пані Юлія, от про яку саме допомогу захисникам йдеться? Що це? Ми визначили декілька категорій для того, щоб подати цю заявку. Тобто, на що саме можна подавати заявку? Це такі категорії, як безпілотні літальні та не обов'язкові літальні апарати. Це можуть бути і наземні апарати, і водні навіть. Також це придбання амуніції, придбання техніки засобів зв'язку. Тобто, в кожній з цих категорій ви можете подати заявку і обов'язково. При цьому ви повинні її підкріпити запитом від Сил безпеки і оборони. Тобто це лист, наприклад, від комбригу військової частини, де він звертається з проханням до учасника конкурсу придбати щось і передати до військової частини. А як от моніторили ці потреби, з ким, можливо, контактували, з якимись військовими частинами зв'язувались? Ви знаєте, міська рада, починаючи з 2022 року, після перших ж днів повномасштабного вторгнення, стала допомагати силам безпеки і оборони України. Вже закуплено більше 250 автівок, передано до військових, більше 2500 дронів. Ми закуповуємо і засоби зв'язку, і зарядні пристрої, і засоби відеонагляду, навіть комп'ютерну техніку за запитами військових, якщо їм це потрібно. Закуповуємо і передаємо. Тож у нас є величезна база інформації, що потребує військові, бо вони досить часто звертаються, у нас багато звернень до міської ради від військових частин, де вони просять закупити те чи інше для Сил безпеки і оборони. Тож, проаналізувавши, чого найбільше потребують військові, враховуючи наш досвід, визначили от ці категорії.
Зрозуміло, дякую. А от як, допоки триватиме конкурс, до якого часу можна долучатись до нього? Зараз ми приймаємо заявки і будемо їх приймати до 6 травня включно. Тож усім, хто бажає прийняти участь у конкурсі, я ще раз наголошую, не відтягуйте до останнього. Подавайте заявки, приносьте їх, наприклад, зараз, бо якщо у вас є якісь там неправильно оформлені документи або якихось документів не вистачає, то ми обов'язково підкажемо, і у вас буде час дооформити свою заявку до 6 травня. Пані Юлія, які ж умови участі, хто може брати, подаватись на цей конкурс, брати участь, і чи є якісь певні вимоги? Так, є вимоги. По-перше, подавати ці заявки можуть юридичні особи приватного права, громадські організації, благодійні фонди, якщо вони зареєстровані у Дніпрі, до початку оголошення конкурсу. В тому числі це можуть бути і підприємства приватні, якщо ви підтримуєте Сили безпеки і оборони, якщо ви їм передаєте, маєте фінансові можливості співфінансувати відповідний проєкт. Тому що основною умовою конкурсу в тому числі є і обов'язкове співфінансування власне цього проєкту. Тобто не менше 25% від усього проєкту повинен профінансувати учасник цього конкурсу. І ще є такі вимоги. Учасник конкурсу повинен мати письмовий запит від Сил безпеки і оборони. Тобто міська рада повинна розуміти, що це не просто забаганка підприємця, наприклад, або якогось фонду. Тобто це дійсно потреба Сил безпеки і оборони. По-друге, це вартість цього проєкту. Тобто сума за проєктом у учасника не може бути меншою за 500 000 гривень і не може бути більшою за 1 000 000 гривень. Тож простими математичними підрахунками ми розуміємо, що щонайменше 125 тисяч гривень повинен мати на власному рахунку учасник конкурсу для того, щоб мати можливість подати заявку на участь у цьому конкурсі. Дякую. А от заявку саму подавати, це треба в письмово, в електронному вигляді, як та де? Заявки подаються у письмовому вигляді. Фізично треба з'явитися на адресу Департаменту інноваційного розвитку за адресою Дмитра Яворницького, 60, 2 поверх, кабінет 19А. Ми вас чекаємо щодня в робочі дні з 9 до 18, перерва з 13 до 14. Приходьте, ми вас чекаємо. Скільки на сьогодні вже є учасників? Чи вже є такі сміливці, набрали за цей час? На зараз дуже багато людей до нас телефонують, задають питання, готують заявки. Фізично до нас поки що принесли лише одну заявку, яку нам таки прийшлось повернути на допрацювання, бо учасник, який хотів подати заявку, не до кінця вивчив умови конкурсу. Тож ми рекомендуємо, не затягуйте, в нас досвід попередніх років, в мирні часи, проводила міська рада не один конкурс, показує, що люди якось у нас відтягують до останнього і приходять уже з своїми заявками на конкурс у останні дні. Не затягуйте, приходьте зараз, ми вам підкажемо, допоможемо, і у вас буде час додати якісь документи або щось виправити для того, щоб подати цю заявку і перемогти в цьому конкурсі. Ви говорите, телефонують, питають, що уточнюють, що найбільше їх турбує? Питають багато запитань. Є запитання стосовно оформлення, який це лист повинен бути, яким він буде підписаний, наприклад, якщо це запит від Сил безпеки і оборони. Задають також питання дуже часто, чи може фізична особа-підприємець приймати участь у цьому конкурсі. На жаль, ні. Порядком конкурсу передбачено, що приймають в цьому конкурсі участь лише юридичні особи публічного права, визначені до Цивільного кодексу. І тому фізична особа-підприємець, якщо хоче долучитися до цього конкурсу, ви можете війти в колаборацію або з благодійним фондом, або з підприємством, яке є юридичною особою, загальними силами подати таку заявку. Пані Юлія, яке ж фінансування цього конкурсу, на скількох учасників може вистачити грошей? Зараз міським бюджетом передбачено 20 мільйонів гривень фінансування цієї програми.
Тож, враховуючи те, що мінімальна вартість проєкту повинна бути 500 тисяч гривень, максимально 1 мільйон гривень, прості математичні підрахунки нам можуть передбачати кількість потенційних переможців цього конкурсу, тобто їх може бути від 20 до 40. Скільки конкретно, ми побачимо вже за результатами. Шансів багато, сума бюджетом передбачена немала, тож не вагайтеся, подавайте заявки свої. Чи вперше такий конкурс проводиться у Дніпрі? Звідки, можливо, черпали досвід його проведення? Такий конкурс, я вам хочу сказати, він не лише в Дніпрі вперше, він і в Україні вперше, і в усьому світі, вважаючи, в яких умовах ми проводимо і який конкурс ми проводимо. Тож це перший конкурс в світі, я би сказала так. І звідки ми досвід черпали? По-перше, ми розуміємо, що є потреба така у громадян, тому що зараз дуже важко самотужки сприяти силам безпеки і оборони. Тож, за рахунок коштів податків, платників податків, ми можемо дофінансовувати і, відповідно, допомагати людям, допомагати військовим. І я хотіла б ще зауважити про те, що ви повинні розуміти, що ви самі будете закуповувати за бюджетні кошти те, що ви будете передавати військовій частині. Ви самі це будете передавати як юридична особа. Тобто переможець конкурсу буде зареєстрований в Державному казначействі як одержувач бюджетних коштів. Ви будете отримувати на власний рахунок в Держказначействі суму цього співфінансування. Перед міською радою ви будете лише звітувати і кому передано, відповідно покажете акт приймання передачі, це обладнання, яке ви закупили за рахунок коштів співфінансування і за рахунок власних коштів. Ось так. Днями проводили окремий онлайн-семінар для потенційних учасників щодо підготовки заявок. Розкажіть, як усе пройшло, скільки учасників долучилось і які на сьогодні маєте результати? Нас було не дуже багато учасників, їх було близько 10. Тож, цей семінар у нас відбувався в такому форматі питання-відповідь. Я ще раз нагадала людям, що це за конкурс, які його правила, і люди задавали нам питання. Наприклад, були навіть виробники дронів, які задавали питання, чи можуть вони прийняти відповідне участь у цьому конкурсі. Я нагадала про те, що учасник не повинен передбачувати набуття прибутків, наприклад, або власної вигоди від участі в цьому конкурсі. Але якщо ви виробник дронів і ви закуповуєте щось і передаєте силам безпеки і оборони і підтвердите це відповідними документами, зробите це в рамках чинного законодавства, то, звичайно, приймайте участь. Тобто, можливо, все. Ви так. Є підприємство, якщо ви юридична особа, ви підприємство, ви маєте право приймати участь. Сьогодні, 18 квітня, також буде семінар. Розкажіть, будь ласка, як до нього можуть долучитись? Так, сьогодні також у нас буде онлайн-семінар. До нього долучитися можна просто, відправивши лист на електронну пошту Департаменту інноваційного розвитку innovation@dniprorada.gov.ua і зробивши запит, що хочу прийняти участь у семінарі. Ви отримаєте посилання на онлайн-семінар і о 14-й годині сьогодні буде проводитися цей онлайн-семінар. Я буду там присутня особисто, я буду відповідати на ваші запитання, я буду вам розказувати, як оформлювати заявку. Тож, чекаємо на вас, долучайтеся. У нас вже 20 є таких запитів вже щодо є, участі, вже більше, ніж попереднього разу. І це ще не кінець, тому я сподіваюся, зараз мене бачать дніпряни і направляйте свої листи, ми вам скинемо посилання на участь у конкурсі. В семінарі. Так, в семінарі. Зацікавленість так. Є і це приємно чути. Які загальні очікування від цього конкурсу у вас? Загальні очікування, звичайно, досягти мети. Досягти основної мети – це спонукати наше населення, наших дніпрян допомагати силам безпеки і оборони. Йти до перемоги разом. Ваші побажання наостанок учасникам?
По-перше, хочу побажати зараз на даному етапі це дуже уважно вивчати умови проведення конкурсу. Ви маєте таку можливість ознайомитись на сайті міської ради. Ви бачите зараз, як це знайти. Читайте уважно, телефонуйте до нас, задавайте нам питання, приходьте до нас і подавайте свої заявки. І всім нам перемоги, не тільки в конкурсі, а й перемоги в цій війні. Також ми бачимо QR-код на екрані. Да, свій смартфон на цей QR-код, ви зразу потрапите на сторінку, де ви можете ознайомитись з усіма умовами конкурсу. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про конкурс зі співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України, який стартував у Дніпрі. В гостях нашої студії була директорка департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради Юлія Павлюк. Дякую, що завітали разом до перемоги. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.